Ну що, для усіх любителів екстриму, 30 жовтня, дивіться, яка прозора водичка. У мене для вас є лайфхак. Хто полюбляє такий екстрим, водичка 17 градусів, але дуже-дуже вітряно. Як вона обжигаючи радує нас, наше тіло, вона наповнюється енергією моря. Вона хорошо, ми погружаємось і чуємо, як кожна клітинка наша змерзає, закаляється. Все так прикрито. Мої ноги плавають. Хто не знав, що я можу плавати з одною рукою. Класно. До речі, це ресторан «Кораблик», 30 жовтня. Клас. Ми купаємось. І ось мій лайфхак. Потихеньку виходимо, щоб не впасти. Дивіться, яка водичка прозора. А на вулиці там дує дуже вітряно. Бо це жовтень. Хеллоуін. На Шнобелі у нас. Ми виходимо. Як так обжигаючи шмарить нас вітер. І дивитесь, як у нас тут купола є. Може, це нелегально, незаконно. І ми заходимо. І в нас тут літо. Тут десь 25-30 градусів. Відчуваємо різницю. Є вітер? Немає вітру. От така краса.